Нарешті маємо офіційне бачення ДТП у викладі прес-секретаря Нацполіції Київської області Миколи Жуковича. Якщо прибрати дипломатичні викрутаси мови, воно виглядає так. Десь колись біля якогось села якийсь легковик наїхав на якийсь скутер. Постраждали якісь молоді, хлопець і дівчина, що їхали на дискотеку. У зв'язку з чим невідомо хто викликав невідомо яких правоохоронців. Не дочекавшись потерпілих на дискотеці, їх нетверезі друзі приїхали на ДТП і стали качати права, прибирати речові докази, нападати на поліцейських, загрожувати їх життю. І ті вимушені були застосувати пістолет. Правомірно чи ні – вивчається. Були постріли чи ні – досліджується. Поліцейські захищали від самосуду невідомого якогось водія легковика, якого пізніше задули і виявили у нього в крові 1,4 проміле. Приїхала швидка. Нетверезі хлопці стали ображати лікарів, а щоб перешкодити їм відвести потерпілих до лікарні, лягали під колеса швидких. Від журналістів управління поліції дізналися, що одному місцевому хтось звернув щелепу, але в поліцію той не звертався, тепер доведеться його шукати. Невідомо, які поліцейські пройдуть тест на вміст наркотичних засобів, але перед виїздом на патрулювання їх уже перевіряли. За подією порушили два кримінальні провадження – одне за фактом ДТП, а друге за опір невідомо яким поліцейським за статтею 342 Кримінального кодексу. Журналістам пан Жукович порадив висвітлювати події з різних ракурсів. Що ми робимо? Офіційні фантазії висвітлили, тепер переходимо до реальності. Бажаємо почути другого учасника ДТП – водія «Опеля» 31-річного Володимира Стінкового, що мешкає на вулиці Виноградній у Лісниках. Під час ДТП він перебував у алкогольному сп'янінні, що означає ці 1,4 проміли, що виявили в його крові. Це таблиця ефектів сп'яніння відповідно до кількості алкоголю в крові. За показниками Володимира Стінкового, людині властива така поведінка – надекспресивність, мінливість емоцій, гнів або печаль, несамовитість, зниження лібідо. При цьому порушуються рефлекси, швидкість реакції, основні моторні навички, здатність до контролю руху, стає нечленороздільною мова. У чоловіків тимчасово втрачається ерекція і, можливо, отруєння. Отже, присутність 1,4 проміла алкоголю в крові робить Володимира Стінкового нездатним ефективно керувати автомобілем. Висновки зроблять експерти. Алло. Вибачаюсь, набирали? Так. Да. Добрий вечір. Добрий. Я хотів би домовитись з вами на зустріч, як кореспондент газети, наша версія, стосовно ДТП, щоб ви там підтвердили чи спростували інформацію. Можливо це? Ну, я навіть не знаю, це на освітлиться, не знаю, з тим самим там чи адвокатом, чи ким. Нічого вам відповісти. Ну, ви посовітуйтесь, перетелефонуйте, да, домовимось на зустріч. Ну, хорошо, добре. Ви перетелефонуєте, так? Ну, так, наберу, я не знаю, побіседую, там, не знаю, з тим самим чи адвокатом тоді, чи слідчим, чи ні. Чи треба воно мені, чи не треба, як мені зробити в цьому випадку. Добре, дякую. Добре, так. До побачення. Отже, Володимир Стінковий відмовився від інтерв'ю, тепер ми не дізнаємось особисто від нього про самосуд, який нібито збиралися над ним учинити друзі потерпілих на місці ДТП. Прес-секретар МВС Київської області Жукович стверджує, що працівники поліції намагалися зберегти своє життя та водія від самосуду. Можете прокоментувати дії поліції? Чи була їм загроза життя? Чи була спроба самосуду над водієм? Ні, самосуда, ну, я такого нічого не чув. Ну, спроби самосуду я не бачила, цього не було, в принципі. Ні, поліцейським точно не погрожували. Ми поговорилися на повишених тонах. Тобто, ну, ніхто їм не перешкоджав, навпаки, ми хотіли зробити так, щоб все вже, скоріше, закінчилося. Водій стояв біля машини, його навіть ніхто не трогав. Він стояв трошки далі, десь метрів, навірно, 150-200, навірно, біля машини, і він навіть не підходив. Вони навіть не зверачували на нього увагу. Не ви, не мешканці не нападали на поліцейських, ні. Не погрожували їм? Ні. Я так поняв, що їм це от виїзд на ДТП, там, чи ще кудись, то для них це трагедія.
Тобто вони приїжджають, вони починають буксувати одразу. Це 100%. Я вон стикався з поліцією, яка в Києві зараз. Они идут на разговор, то есть если ты даже, вот, к примеру, нарушил, то есть они тебе попередження дают все. А здесь получается, когда в области, тут нет. Вони побачили, все, вони рога в землю опустили, и не туда, и не сюда, все. То есть, ну, угу. Я по-другому сказать не могу. Люди, которым по 25, по 20 с чем-то годков, они взяли Бога за бороду, и то же самое так и происходило в лесу тогда. А відомо ще, що була стрільба на місці події. Так, так це чи ні? Можете це прокоментувати? Це було страшно, по-перше, тому що зараз фамілія навіть Корж. Фамілія Корж, не пам'ятаю прізвище ім'я, ім'я по батькові. Він просто взяв дістав зброю і почав кричати: "Я зараз, були з матюками, я зараз вас тут всіх перестріляю", і почав просто на всіх наставляти зброю. Але були постріли? Були постріли. Він стріляв спочатку вверх, а потім хотів по ногам стріляти. Тобто він вниз. Вона ціла в зброю. Мої подрузі навіть наставив в живота. Він мені наступив на ногу. Ми пытались вияснити, чому ви затримуєте Ваню. Скажіть нам, будь ласка, з приводу чого. Тобто нам не було надано ніякої відповіді. Було пристосована табельна зброя, наставлена мені в живіт, наступлено мені на ногу і вистрілено вверх. Тобто ви стверджуєте, що все-таки стрільба на місці події була? Так, так. Ви бачили, що іменно поліція з табельної зброї робила попереджувальні вистріли? Так. Вам відомо, хто саме стріляв? Так, мені відомо, я записала. Корж Олексій Євгенійович, номер ксіви, КО, номер 002237. Угу. Коли ви прибули на місце події, вже поліція та швидка були? Да, було дві швидкі і була одна машина поліції. Це було десь третя, опівдні на четверту ночі, ранку, десь у нас таке время. І Богдан, ще якраз ми приходили, коли Богдан лежав на землі. Тобто підбіг Ваня до Богдана, він почав його приводити до тями. Що в цей час робила поліція? Ну, чесно сказати, то есть это как бы не подумали, что я их не люблю, ненавижу, то есть они люди такі же, як і ми. Но они ничего не делали, честно. Они стояли, курили. Никто к потерпевшему не подходил. Мне только, когда я фонариком светил, когда ходил там, вот смотрел, то есть мне кричали, выключи фонарик, они просто лежали, и возле них просто находились местные жители. То есть друзья их. Когда они подходили к полиции, пытались им что-то объяснить, помогите сделать то-то, они просто на это не обращали внимания, и все. Тобто вони просили поліцейських, щоб поліцейські допомогли? Да. Поліція розбиралася зовсім, не змагалася своїми справами, не допомагала медпрацівникам, щоб доставити потерпівших в лікарню. Вони займалися зовсім, і Ваней. Тобто вони хотіли, вони цепляли на нього наручники, вони хотіли до нього вічно щось, запшикали балончиком мочі, вони до нього лізли битися. Ну, вони не змагалися не тим, що це потрібно було робити. Аби було там щось проти нього, він би сам пішов і сів там у ту машину. Скажіть, будь ласка, чи ви і учасники події перешкоджали працівникам швидкої допомоги? Ні, ніхто не перешкоджав. Ну, навпаки, всі кричали поліції, щоб вони допомогли, щоб вони скоріше поїхала. Тому що все-таки це була аварія. І, можливо, могли бути літальний ісход, як так кажуть. Поліцейські почали говорити, що це трупи вже. Прес-секретар МВС Київської області Жукович стверджує, що місцеві мешканці лягали під швидку допомогу, впиралися в швидку допомогу, не надавали можливості її відвести в лікарню потерпілих. Що відчував той водій швидкої допомоги, який, намагаючись їхати, бачив перед собою тіла, які не давали можливості їхати? Можете прокоментувати, так це так, чи ні? Так, це було взагалі, це було не так. Я знову повторюся, ми навпаки хотіли, щоб скоріше, скоро вже поїхала, тому що це було ДТП, це було страшне ДТП. Дійсно, це...
прибули тоді туди, коли вже Богдана забирала скоро. А потерпілої дівчини не було? Потерпілої вже не було. Богдана грузили в скору допомогу і відвозили на больницю. Що робила поліція? Поліція стояла на обочині з правої сторони за кам'яним стовбом трошки далі і тримали Івана в наручниках з одної сторони і з другої. Були кайданина, діти з одної сторони, ну, з одного поліцейського і з другого поліцейського. Тобто вони не пояснили, за що затримали його? Ні, вони не дали пояснення. А вони його звинувачували в ДТП чи в інших діях? Вони звинувачили вони в непокорі. В непокорі? Так. Перешкоджав діяльності, так, поліцейським, можна так сказати. А не пояснювали, чим, що він не перейшов? Ні, не пояснювали, вони не дали нам відповіді на це питання. Не було не прийнято ніяких дій зовсім. Угу. Ну, яких саме? Саме зовсім ніяких, навіть з приводу водія, якого вони повинні були просити його пасажирів, які повинні були зафіксувати їх, але цього не було зроблено, тому що вони переключилися на Ваню. Мені відомо, що біля самої швидкої виник конфлікт. Зможете прокоментувати, що відбувалося? Як би сказати, там Ваня якби стояв, кричав, він в шокі був просто з того, що все відбувалося. Підійшов поліцейський, якби Ваня щось йому сказав, і тоді його зразу ударив. Що він сказав, я не пам'ятаю. Поліцейський ударив Івана, так? Зразу ударив. Нічого не пояснюючи? Нічого. Були удари різаною дубінкою, потім телескопічною. Потім газовим балончиком. Травили газовим балончиком. Там в глаза. Приміняли газовий балончик. Вдягали наручники, фізично рукоприкладство було зі сторони поліцейських органів. На замічання, які їм були зі сторони мирних жителів, вони ніяк не реагували. За зйомку на телефоні вирвали вибили несколько телефон. Раз телефон і викидали нас. У мене вибили, когось там, може, ось виривали. Тобто поліція не давала мешканцям фіксувати їхні дії на телефон. А із-за чого сам конфлікт був? Із-за Івана, який щось поліцейському сказав? Чого? За момент початку конфлікту ми не візуально не бачили, тому що ми допомагали погрузки потерпілих. А кого саме? Богдана. Ви Богдана грузили, так? Валю положив в карету швидкою, а потім Богдан. Я чув, що там міліція, всі крики, багато було людей. Потім мене погрузили в карету швидкої допомоги. Я ліг. Ну, мене положили, вділи на мене таку, ну, компрес, який держав шию, і все, і далі я нічого не пам'ятаю. Що далі відбувалося? Забрали Богдана. Іван в кайданках. В кайданках. Його садили в машину. Приїхали другі патрульні. Його посадили в машину, в патрульну. Ми все ж таки добивалися, щоб його випустили. Ми настаювали на своєму. Ми хотіли вияснити, чому, на якому основанні ви його затримуєте. Але нам ніхто не давав відповіді. Все ж таки ми добилися свого. Приїхала коли друга патрульна група, коли вони більш адекватніші були, чим ці. Вони вияснили ситуацію трошки. І вони його відпустили. Ви вимагали звільнити Івана, тому що вважали, що дії поліції є незаконними? Незаконними, ні. Зрозуміло. Що далі відбувалося? Схема ДТП була складена після того, як приїхала вже третя група. Через 2 години після здійснення ДТП поліція зайнялася своїми прямими обов'язками. До того вони займалися самодіяльністю. Потім приїхав від Валі з больниці хлопець і сказав, що там така от ситуація, нога роздроблена, все хорошо, все добре, розходьтеся. Добре, що претензій ніхто ні до кого не має. Тобто такого плану Ваню ми відпускаємо, його трогати ніхто не буде. Добре. Потім, виходить, цей корж Олексій Євгенійович сказав мені, ну так ви, як претензій ніхто ні до кого не має, ми розходимося. Корж сказав, а одна жіночка хоче на мене написати заяву. Тобто ви хотіли написати заяву, що вам погрожували табельною зброєю, приставляли до живота, да? Звичайно. Але не прийняли заяву? Я не написала заяву, тому що в мене
ситуація теж не дуже... Не було часу, так? Да? У мене часу зовсім немає. Отже, причина конфлікту між поліцією і мешканцями остаточно зрозуміла. А чи є тут підстави для статті 342 Кримінального кодексу? З цього приводу ще раз коротенько переглянемо перебіг подій. Ось тут в суботу 9 липня була дискотека. Закінчилась вона після 3 години ночі, вже 10 липня. Звідси Валя і Богдан рушили у рукову подорож на зустріч над експресивному водію Опеля, який любить носитися вночі по зустрічній полосі з вимкнутими фарами. Першим на місці ДТП волею долі, інакше не скажеш, опинився товариш Богдана Сашко Єресенко. Він їхав тією ж дорогою. Сашко визвав швидку, поліцію і зателефонував друзям. Те, що вони побачили на місці пригоди, шокувало усіх. Але найбільш емоційно вразила спортсмена з кікбоксингу Івана Колісника. Можливо, тому що він, дякуючи спорту, знався на анатомії і розумів, якого нестерпного болю задає відкритий перелом потерпілій Валі, дівчині його тренера. Основи для конфлікту заклали самі копи першого екіпажу. Не привіталися, не представилися, ігнорували місцевих, не займалися ані потерпілими, ані ДТП. Вражає, що публіка і копи перебували в одному і тому же часі і просторі, але мали різні реальності. Перші прагнули врятувати життя потерпілим, а другі вважали їх уже потенційними трупами. Копи геть забули про водія Опеля, стояли і курили на узбіччі, ігноруючи публіку і зауваження, пропозиції, косі погляди. Полювання на Івана стартувало після несамовитого крику потерпілої, коли санітар швидкою, безнеболюючих, м'яко кажучи, незграбно підняв із землі, щоб покласти на ноші. Це викликало обурення публіки, в тому числі Івана. Дівчину віднесли до швидкої. Поліцейський колік став відштовхувати людей від машини, вдарив Івана в груди і двічі в обличчя. З цього почалася незворотна точка конфлікту. Пацани, ну ви ж не можете такого робити! Люди всі як один були розлючені такою поведінкою правоохоронців і вимагали від них пояснень. Замість пояснень лейтенант Кош витяг пістолет. Чи ти на чоловіка нападаєш? Чи ти на мене пістолет? На яких основаннях ви на мене пістолет наводите? Пістолет на яких? На яких основаннях пістолет? За що він затриманий? Зауважимо до честі Івана, що він не застосовував до копів прийоми кікбоксингу, крім деякого стримування дій нападника. В іншому випадку 17-та лікарня поповнилася ще двома пацієнтами. Звісно, за умови, що лейтенант Корж не став постріляти на враження. Дякуючи Богу, до такого не дійшло. Копи і публіка порозумілися і пішли на мурову. Івана Колісника відпустили і поліцейські попросили вибачення у громади за свої дії. Тобто сталася непонятка. Отже, підстав для 342 статті немає і бути не може. Зазвичай, якщо управління обласної поліції, як це практикується ще з мусорських часів, заради честі мундира не стане прикручувати факти і фабрикувати статтю. Але для цього доведеться тяжко попрацювати, бо журналісти опитали майже половину з тих, що приїхали на ДТП свідків. Як можна розраховувати на таке і протиріч в їх свідченнях не виявили. На водія Опеля теж сподіватися марно, бо Володимир Сінковий на цей час вже вийшов на контакт з батьками потерпілих і ладен допомагати йому лікування дітей. Зараз же початок серпня. Постраждалу Валентину в лікарні ми не знайшли. На цей час їй зробили наступну операцію і відправили додому для амбулаторного лікування. Дмитро Вечірко разом зі свідками відвідав управління внутрішньої безпеки поліції Київської області з приводу спричинення тілесних ушкоджень окремими працівниками Києво-Святошинського відділу поліції, так зазначається в листі цієї організації. Його звернення направлено до головного управління Нацполіції області з метою повної, всебічної та об'єктивної перевірки, до якої буде залучена працівника з управління внутрішньої безпеки. Ну що, сподіваємось, що так воно й буде. А також, що керівництво таки зробить висновки з інциденту і започаткує тренінги зі спілкування копів з публікою. Потерпілого Богдана Юркевича теж виписали для амбулаторного лікування. В першу чергу я хочу подякувати своїм друзям та односельчанам, які, дізнавшися про ДТП, відразу кинулися на допомогу мені і Валі.
Особливо хочу подякувати Коліснику Івану, Вечірко Дмитру, Лютенко Олегу і Яресенко Сашку, які, надававши мені допомогу, самі постраждали внаслідок неадекватних дій поліції. Окремо хотів би подякувати своєму товаришу Ярославу Корнієнко, який поїхав зі мною до лікарні і підтримував мене до тих пір, поки не приїхав мій батько. Ну і велику подяку хочу висловити лікарям 17-ї лікарні, які робили все необхідне для найшвидшого мого одужання. В наступному четвертому фільмі ми розповімо, як проходить слідство з ДТП і як наша знімальна група намагалася потрапити на штрафмайданчик у Броварах, куди відвезли Опель в якості речового доказу. Є інформація, що він згорів під час пожежі на цьому, як виявилося, режимному об'єкті. Тому до самого майданчика його хазяїв виникає дуже багато питань.